Тиранія страху від письменниці, адвоката. Нінель Масяк презентувала свою 12-ту збірку. На відміну від інших 11 книг, для цього роману авторка обрала жанр хорор. Тільки так вона могла достовірно описати усю містичну складову, яка у ньому займає основне місце. Вона дійсно написана в стилі хорор, і це, можна сказати, дань моєї любові к творчеству Стівена Кінга. Книга авторці вдалась досить важко. Сюжетна лінія була розроблена ще у 2013 році. Проте письменниця доволі довго не могла зібратись і закінчити почату роботу. Вона не тільки писалась дуже довго, тому що всі інші книги я писала від 3 місяців до полугода. Навіть свою першу книгу «Чорну вдову» я писала тільки 6 місяців. У першій частині відслідковується основна сюжетна лінія, присвячена головному героєві Степану Корнієнку, а друга починається із історії молодої дівчини Ганни. Книга про кохання та зловісну славу – остання проза, яку авторка друкує в Україні. Письменниця у майбутньому планує написати книгу французькою.